Гарне запитання. Тобі це вирішить, цю штуку. Можливо триматися Бога, церкви, і все буде добре. Як відчули покликання? Кожна людина в житті має якесь покликання. І чи це богопосвячені особи, чи це священики, чи це мер'яни. Напевно, кожна людина, яка вчиться в школі, вона відчуває, що до чогось її більше лежить серце. Їй щось більше подобається, і я коли ще навчався в школі, е, тоді я прислуговував при храмі Святих Володимира і Ольги у Львові, а також при храмі Покрова Пресвятої Богородиці, любив і туди, і туди ходити. І десь це були такі е, способи пізнання свого покликання. І я вдячний Богу за те, що він мені тоді відкрив це покликання бути священником. Я коли от пізнавав потрошки своє покликання. І був такий період, коли треба було вибрати, чи, чи бути одруженим священником, чи бути священником, посвяченим посвяченому житті в монастирпіти. Я десь мене заторкнув такий один момент, що коли закінчувалася служба, часто ставалося так, що священник після служби зразу біг і не мав для нас, як для прислуговуючих, часу. А от коли були священники, які з нами залишалися, з нами поспілкувалися, чимось пригостили, чи просто поцікавилися нашим життям, і от десь тоді я впізнав, що я хочу бути таким священником, щоб мати час для людей, а не просто тільки для відправи, я вже тоді, коли навчався в ліцеї греко-католицькому ліцеї імені Климентія Шептицького у Львові. Я познайомився зі священниками згромадження воплоченого слова, які на той час приїхали з Аргентини і були при парафії Покрова Пресвятої Богородиці у Львові. І вони належали до згромадження воплоченого слова. Чим ваше згромадження відрізняється від інших? Що саме є такою нашою харизмою згромадження? Це євангелізація культури або е, м, несення Ісуса Христа у всі сфери людини. Тобто там, де людина присутня, старатися донести Євангеліє, щоб кожна людина е, мала можливість спастися. Бо ми знаємо зі святого письма, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Засновником нашого зромадження є аргентинський священник отець Карлос Мігель Буела. Наше зромадження було засноване в Аргентині у 1900 у 1984 році е, головним святом бо згромадження воплоченого слова воплочення це є благовіщення. День заснування згромадження це є 25 березня 1984 року. Саме цього року ми маємо круглу е, дату. Саме цього року 2024-го є 40 років від дня заснування згромадження. День заснування це є день благовіщення згідно нового календаря і в нас, тепер 25 березня. І такими словами провоплочення традиційними, де є, завжди ці букви є на гербах нашого згромадження. Це є Євангеліє від Івана, перша глава, 14 вірш. І слово сталося тілом. Вербум каро, фактум Ест. Навіть я на сорочці маю вишито Вербум каро, фактум ест. В нашому уставі ми приймаємо багатство церкви. Ми дуже любимо святих, які не належать до когось. Це, це і багатство всієї церкви. Наприклад, однією з такою місією нашого згромадження — це є проповідування духовних вправ святого Ігнатія Злойоли. Це є засновник отців єзуїтів. У праці з молоддю. Ми користуємося методом святого Івана Боско. Засновником Отців Салазіян. Е, у проповідуванні народних місій чи реколекцій користуємося вченням е, святого Альфонсо Марія Лігуорі, е, засновнику Отців редимтористів. Це, е, це великі святі святі всієї вселенської церкви, і ми вдячні Богу, що ми маємо таких святих. Ми маємо приклади їхні. А ми вже просто прості виконавці, того що на святі Отці нав навчили. Наше згромадження існує в трьох обрядах. Працює засновано в Римокатолицькій католицькій церкві. Відтак в Україні ми служимо в, в українській греко-католицькій церкві, а в Єгипті у коптійському обряді. Чому монах може вийти в місто в цивільному одязі, а монахині не можуть? Гарне запитання. Напевно, що легше, бо монах має все рівно має свій одяг і зверху має монаший одяг. А для монахині це все одне. І напевно це питання могли, могли би задати монахині. Ну, я відповідаю як, як священник монах, нам набагато простіше це. І, ну, наприклад, я сьогодні без габіту, тому що я в подорожі, я в поїзді, їду туди-сюди і все у рюкзаку. І навіть одяг монаші, який я маю, він е, помнятий. Е, а для монахині це є набагато складніше. У чому сенс існування закритих монастирів? Ну, бачите, щоб розуміти е, цінність, е, необхідність, важливість існування закритих монастирів, важливо розуміти цінність молитви, цінність цілковитої молитви. Ми знаємо, що таке правило в церкві існувало від початку існування церкви. Молися і працюй, ора et labora. І бо посвячені особи закритого типу такого контемплятивного способу життя, вони в їхнє життя більше посвячуються саме молитві. Те, що ми в світі більше маємо різних апостольських діянь, кожен монастир, чинче згромадження, має певне правило молитовне. Певні зобов'язання є такі, що вони є загальні для всіх, а є такі ще додаткові, що кожна чернеча родина має щось свого. Але коли говориться про контемплятивного життя, такого споглядального типу життя, то ми говоримо про особливу цінність посвяти, молитви, покути, щоб людина не відволікалася на щось зовнішнє, але більше була жила таким внутрішньо монастирським життям. Чи можуть якісь речі в монастирі дратувати? То ми всі люди, ми не ангели, ми не впали з неба. Ми є люди з нашим тілом, з нашою душею, з нашими емоціями. Як кожна людина у світі, так і кожен монах, монахиня, священник бореться зі спокусами. Пів життя як таке воно часто включає в себе речі чи осіб, які можуть тебе нервувати. Але ми не можемо нервувати інших, інші можуть нервувати нас. Тобто тут важливо є сприйняти іншу особу, так як її сприймає Господь Бог. Головне, щоб ну, не їсти один одного. Це дуже важливо, не нервувати один одного. І в цьому треба стримуватися. Але це чи в світі, чи в монастирі одинаково. Чи всі монастирі мають розпорядок дня? Ну, я можу хіба сказати про наш е монастир? Ми маємо розпорядок дня. І, але це є якби правило всіх монастирів, так, є певні години, призначені для молитви, для приватної молитви, для привселюдної молитви. Але як священник, як парох, як священник монах, який опікується парафією, мушу сказати і визнати, що я в цьому часто маю провини. Починаєш одну справу, приходить якась родина, їй щось потрібно. Приходить інша людина просити допомогу, інша людина просити просповідь. І, ну, в принципі, я ніколи не складав розпорядку чи не обмежував, сказав, що я не піду допомогти людині, не піду посповідати, не поїду допомогти, бо в мене по розпорядку щось інше. Напевно, в монастирях, які не мають парафій, які не опікуються парафіями, можливо, в них життя є більш таке внормоване нормоване по годинах. У мене більш таке вільне, хоч постійно інтенсивне, але більш вільніше. До згромадження в оплоченого слова входять і монахи, і монахині. Ми називаємо так це чернеча родина воплоченого слова. Ми маємо одного засновника, але є три гілки: є чоловіча гілка, згромадження воплоченого слова, є жіноча гілка, вона називається так Служебниці Господа і Діви Марії з Матара, але належить до чернечої родини воплоченого слова. І є мерянська гілка, це третій чин згромадження воплоченого слова. Так, в Крихівцях ми маємо кілька домів. І на нашій парафії є дім милосердя святого Миколая. Це сестра Монакині, які опікуються діточками і молоддю з таких проблемних сімей. Є новіціатський дім, є провінційний дім, управа. Ми маємо багато сестер і дякуємо Богу за ці покликання. Вони всі називаються Марія з різними титулами Богородиці. Згідно нашого уставу, ми співпрацюємо постійно з сестрами, тобто, наш, наше покликання є обслуговувати їхні доми, служити для них богослужіння, сповідати, уділяти духовний провід. А вони також допомагають нам у різних працях на наших парафіях. Чи часто є випадки, коли виходять з монастиря? Бачите, ми говоримо завжди про покликання. Так? Хтось відчув собі покликання до монашого життя, хтось до священичого, хтось до родинного сімейного життя. У нашому обряді, коли ми говоримо про священиче покликання, то можна ще й розділити це. Так? І священиче, неодружене, і священиче одружене. Кожне покликання воно вимагає великих зусиль. Вірності у покликанні вимагає великих зусиль з боку родини. Я думаю, що не є якоюсь такою новинкою, що є люди, які приходять у випробовуваний термін монастирі, нові так званий, і потім бачать, що це не їхнє. Виходять. Є такі люди, які складають тимчасові обіти, і потім з різних причин бачать, що це не їхнє. На жаль, є і такі випадки, коли є вічні обіти, і людина в якийсь період свого життя. Ну, я можливо, таке слово, як зривається, то таке воно складне, але воно десь відображає те, що людина якби не витримує, і бачить, що це не її. Таке відбувається в родині, і таке відбувається в монастирі. Чи це правильно? Звичайно, що це неправильно, бо ми, е коли складаємо вічні обіти, чи коли складаємо шлюбні обіцянки в родині, так людина якби робить своєрідне зобов'язання. Добровільно і свідомо, тому це не може зробити дитина, не може женитися і не може піти в монастир, щоб скласти вічні обіти. Вимагається, якби, підготовки і свідомого, добровільного рішення. Це стається, стається, що виходить, стається, що залишають священство. Це такі, скажімо, ну болючі моменти кожного покликання, чи розлучення в сім'ї, чи залишення священства, чи залишення монастиря. Тому ми молимося за витривалість покликані завжди. Бо знаєте, як Ісус Христос каже, без мене ви нічого не можете чинити. Але дуже люблю також слова апостола Павла, коли він каже: Все я можу в тому, хто мене укріпляє, хто дає мені силу. І тому в будь-якому покликанні нам дуже важливо триматися Ісуса Христа, молитися і знати, що Він дає силу на все. Що таке третій чин у різних згромадженнях? Третій чин це є так названий, як як особливе служіння мирян. Так, бо коли ми говоримо про перший чин, це про священиків, монахів. Про другий чин це про сестер Монахинь, а третій чин це по святам мерян. Ми неодноразово чули навіть в нашому середовищі Української греко-католицької церкви, що є там третій чин отців Васильян, третій чин оців Е, Розказують, як за підпілля це були меріани, які е, організовували молитви, організовували богослужіння для священиків, який приїжджав вже в, особ, в особливий момент, де вже всі знали підпільно хто де буде служити. Священик приходив вже в сам час цього. Тобто це меряни, які е, посвячують себе особливому служінню при якомусь монастирі чи при якійсь чернечій родині. Звичайно, що можуть бути посвята з обітами, з певними обітами, може бути. Просто загальна посвята, якби є різні рівні чи різні ступені належності до третього чину. Але ми можемо так якби, коротко сказати, що це меряни, світські люди, не монахи, не священики, які е, хочуть жити більш інтенсивним християнським життям, служити, допомагати на парафіях, допомагати у е, поширенні Євангелія, в катехизації, євангелізації. Залишаючись мирянами при тому, але е, особливо більше часу посвячувати на молитву і на служіння. Які книги можете порадити до прочитання? Я дуже люблю читати твори святого Івана Боско і про нього. Бо вони дуже надихають на те, щоб працювати з молоддю і довіряти Божому проведінню, не зупинятися ніколи. Я дуже люблю цього святого, і ну, принаймні я хочу в чомусь його наслідувати. Мені дуже і дуже далеко, звичайно, але я хочу в цьому наслідувати і передавати його дух. Це такий особливий, особливий святий. Тримаю в себе коло ліжка ну, наші конституції, наші устави, які стараюся час від часу читати, нагадувати собі. Потім, звичайно, готуючи проповіді для, на кожен день і на кожній неділі свята. І маючи навіть трансляцію на ютуб каналі, стараюся завжди читати щось, щоб передати людям, бо деколи є важливо передати деякі думки святих отців. І вже людина, яка вчула 3-5 хвилин в будні дні, чи трошки більше хвилин в святкові дні, це вже все ж таки в людини залишається. Тому просто стараюся навіть так читати, щоб передати, передати іншим ці думки.